Комунальному електроавтотрансу призначили нового керманича. Ним за розпорядженням сумського міського голови став Віталій Однорог. Тролейбусного начальника вже представили колективу. Громадський активіст Олександр Мироненко прокоментував інформацію про це кадрове рішення мера. Пан Однорог є фактично темною конячкою, не зрозуміло, що він буде робити. Але той підхід, який він презентував, він є трохи поверховим. Тому що, наприклад, він плутає прибутковість та дохід. Він вважає чомусь, що якщо буде більше автобусів, то відповідно буде прибуток більший. Хоча насправді автобуси дуже мають певну затратну частину, як і тролейбуси. І якщо не вирішити питання щодо їх рентабельності, то прибутку не буде. Питання також є в тому, як призначалося. Вважалося, що все ж таки буде розроблений якийсь план виходу з кризи цього підприємства, і потім буде призначений керівник на конкурсі, відкритому конкурсі. Але, як ми бачимо, положення про конкурс навіть не було прийнято, і одноособово мер міста призначає нового керівника, і трохи незрозуміло, чому так все ж таки сталося. Як заявив міський голова, з трьох претендентів, які залишилися після оголошеного неформального відбору – Валерій Заїка, Роман Чесноков і Віталій Однорог – призначив того, за кого просили працівники підприємства. Ну і було прийнято рішення все ж таки підтримати кандидатуру, яку мені запропонували, це Однорога Віталія Леонідовича, який сьогодні виконує обов'язки. Згідно процедури потрібно цю кандидатуру погодити з Міністерством інфраструктури і транспорту. То після того, як ми цю кандидатуру погодимо, вона буде вже призначена на постійній основі. Процедуру конкурсу – це рішення сесії, це розгляд, це мінімум 2 місяці. Ще 2 місяці залишати підприємство без керівника, я думаю, що на даний момент це неможливо. Зазначу, Віталію Однорогу 45 років. На минулих місцевих виборах, за даними ЦВК, балотувався до сумської міськради від партії простих людей Сергія Капліна. Допоки є помічником народного депутата України Олександра Сугоняки. Засновник, а з лютого 2014 року керівник приватної фірми «Канон», яка займається правовою діяльністю. Я відкритий, прозрачний. А то, що презентували, це пропозиції по поліпшенню. Тому що розвернутий бізнес-план невозможно зробити без фінансового аудиту.